Мої вітання всім глядачам телеканалу «М-студіо». В ефірі програма Актуальне інтерв'ю. Сьогодні гості нашої програми, голова громадської організації Безбар'єрне Закарпаття Руслан Просенко та блогерка Олександра Гілка. Поспілкуємося про благодійний проєкт Недільна ташка. Добрий день, дякуємо, що прийняли наше запрошення. Отже, розкажіть перш за все, як у вас виникла ідея цього проєкту і наскільки наразі є його потреба в краї. Доброго дня всім. Ідея проекту виникла доволі банально. Ми я зі своєю сім'єю, зі своєю жінкою лізою. Час від часу ми намагаємося, коли ми маємо можливість, допомагати людям, які часто пишуть і мені в особисті повідомлення. І одно, останній раз так до проекту, коли ми були у людини, і допомогли трошки там продуктами. Ми поверталися вдома, і у мене якось з'явилася така ідея якось масштабувати це все. І ми тут так, з цього у нас о, трошки розпочалося. Ми о, буквально за тиждень зібрали команду, о, придумали назву проекту. І в принципі, у нас уже через два тижні о, почався самий проект. І що найбільше сподобалося. Це моментально о, ця ідея дуже всіх зацікавила, до всіх до кого ми зверталися, і отак от ми почали нашу роботу над цим проектом. Пані Олександра, чому ви вирішили долучитися до цього проєкту? Та чи перший, можливо, це благодійний проєкт, у якому ви берете участь? Це не перший благодійний проєкт. Я час від часу участвую в різних таких благодійних е, проектах, але відмовитися я, звісно, не могла. Що мені дуже сподобалася дійсно ця ідея, тим більше що Руслан іменно так це все масштабно прям захопив, і це мені дуже сподобалося, тому звісно, я сказала, да, я з тобою в команді. Як ви визначали, кому будете допомагати, тобто, які це безпосередньо верстви населення? У нас є критерії відбору, ми їх розробили, і немає прив'язки, що це має бути обов'язково людина з інвалідністю. О, найперше, це о, люди, які перебувають в складних життєвих обставинах. Складному фінансовому становищі або матеріальному становищі, і ми е, працюємо зараз над наповненням нашої бази е, з громадами. Так само люди до, до нас звертаються через наші соціальні мережі. І вже безпосередньо ми о, збираємо інформацію, робимо пріоритетність і вже направляємо потім людину, яка о, є нашим благодійником, так яке участвує в нашому проєкті, направляємо вже безпосередньо до цих людей. А як ви обирали амбасадорів? Хто може розповідати про цей проєкт? Ну, у нас ще не було амбасадорів, і сьогодні, напевно, я, користуючись моментом, представлю нашого амбасадора це Олександра Гілка. Яка буде працювати так само над цим проектом і поширювати безбар'єрність на теренах України. Як ви вважаєте, як люди, які мають таку доволі масштабну аудиторію у блозі, можуть сприяти поширенню таких соціальних проєктів та чому безпосередньо це важливо робити? Ну, дивіться, блогери, інфлюенсери вони можуть як хороший приклад показувати, так і не дуже. Тому саме цей проєкт це. Для нас, блогерів, я вважаю, ми обов'язково маємо показувати приклад людям, тому що дуже багато людей нас дивиться, він дивиться, ага, Сашка зробила так, о, і я так хочу. І вперше, коли я долучилася і прийняла участь, мені дуже багато людей написало О, і я хочу написали з різних міст Закарпаття. Що, будь ласка, передає естафету в сваляву, в Тячів, А я на Львівщині живу, я теж таке хочу. І тобто я своїм прикладом спонукаю людей робити щось хороше. Який алгоритм дій, тобто хто може долучитися і чого найбільше потребують наразі? Ну, Все почалося з того, що я е, пішов до пані Вікторії, яка мешкає в Мукачеві на вулиці Підгорянській. Ми е, показали, як ми передали їй допомогли, і я в свою чергу передав е, цей челендж «Благодійна Недільна неділь Ташка, вже наступним учасникам. Далі вже ці учасники. Е, виконують е, цю місію і в свою чергу передають вже е, цю цей челендж наступним тобто це кожен тиждень у нас кількість е, учасників благодійного челенджу та кількість отримувачів е, отримувачів допомоги збільшується е, в два рази з кожним тижнем а які наразі масштаби проєкту тобто він охоплює всю нашу область е, так він охоплює нашу область але е, я би сказав він не, не зосереджені на нашій області, оскільки у нас вже були учасники проекту, які мешкають наразі поза Україною. Так, так це Каріна Янюк, вона мешкає зараз в Канаді, і вона вирішила долучитися до нашого проєкту, написала Олександрі Гілці, і вона своїми, якби у неї руки її були. Це Олександра Гілка, і вона виконала свою місію. І завітала до тієї людини, до якої ми її направили. Пані Олександра, чи плануєте залучати до проєкту своїх колег-блогерів? Обов'язково того, що блогери можуть більш масштабно це все показати. І я, коли, наприклад, передавала естафету, я передала саме чотирьом блогерам, тому що я розуміла, що через них більша кількість людей про це дізнається. Тому я вважаю, що обов'язково треба передавати блогерам, щоб вони теж залучали людей. Угу. Як вважаєте, чому в умовах війни важливо дбати і про незахищені верстви населення? У нас наразі, на жаль, в країні йде війна, і всі зосереджені на допомозі військовослужбовцям. І виникає така ситуація, що ми трошки забуваємо за людей, які живуть в скрутному становищі. Тому ми вирішили підтримати так, так само їх. І це чесно допомагає навіть елементарна увага до них. Ми коли з наші всі благодійники відвідують людей сім'ї, які перебувають в скрутному становищі. Їм навіть просто увага та спілкування дуже важливе, і крім до речі, крім того, що ми передаємо продукти, ліки до цих людей, які цього потребують. Ми так само намагаємося в процесі спілкування. Дізнатися, які у них є проблеми, і їх подальшому вирішити, так само які, які у них є мрії. У нас вже було декілька випадків під час нашого проекту, де, наприклад, пану Дмитру, ми за ми почули його проблему, що йому необхідний протез з японським коліном, про який про mm -hmm. він дуже мріє, і зараз якраз блогер Кріна Янюк. Вона його відвідала з Олександрою Гілкою, і зараз ми mm -hmm. запустили збір на, на придбання цього протезу. Крім mm -hmm. того, ми відвідували так само сім'ї, де ми почули, що там дити, дитина, ну дитина, які зараз там 12 років, вона дуже мріє стати майстром манікюру, і, але в неї немає можливості. почувши це, ми об'єднали зусилля і іншого проекту у нашого безбережний салон. І ми зараз будемо допомагати цій дитині, щоб вона прийшла навчання, і навіть допомог допомігши їй з обладнанням для манікюру. Тобто ми намагаємося трошки навіть ширше ширше підходити до цього проекту і поза проектом допомагати цим людям. І в нас вже є навіть випад перші випадки, коли людина відвідавши людей, які потребують, до яких ми відправили їх. Вони виявляють бажання ще раз прийти до цієї сім'ї, тобто як взяти їх під опіку свою. Угу. А чи є можливість у просто пересічного громадянина долучитися до цієї акції, просто передавши до прикладу кошти, а не якусь конкретну річ? Так до нас багато звертаються людей. Пишуть і Олександр Гілці пишуть і нам в громадську організацію, що вони мають бажання долучитися до проекту. Питають угу. яким можливо шляхом. Якщо ми говоримо про недільну ташку, це йде в форматі челенджу. Але є багато випадків, коли людина, наприклад, передає одній людині, а другій не знає кому. І ми вже десь можемо в принципі, підказати, хто, хто вже має бажання долучитися. І тобто, таким чином людина передає тим людям, які реально мають бажання бути учасником проєкту. Пані Олександра, чи активно підтримали ваші підписники цю акцію? Дуже активно, дуже активно, я би так сказала. Мені дуже багато людей писало, е, не блогерів, не інфлюенсерів, а просто звичайних людей, які теж просто мають бажання. Вони кажуть, я теж хочу. Але, наприклад, да, у нас є е, певний алгоритм, там ми передаємо челендж, я передаю тому, тому, тому. І е, ми так з Русланом поспілкувалися, порадилися, що можливо будемо робити так, що от якщо у тебе є бажання допомогти, ти будеш писати і казати От, я хочу і ми будемо надавати, наприклад, якусь певну сім'ю і скажемо: от ти можеш відвідати і їм допомогти, і вони вже будуть допомагати. Дуже багато людей дійсно мають, я би сказала, таке добре серце, і вони хочуть допомагати, і це дуже добре. Чи часто поширювати такі проєкти на своїх сторінках. Е, ну, саме такий проєкт вперше, але я дуже часто м, займаюся благодійністю від себе особисто. Е, якщо чесно, я не люблю, знаєте, коли там, от, о, будь ласка, підтримайте це. У мене це виникає все за покликом душі. Я не люблю, коли мене змушують і кажуть, от, будь ласка, пошлі в наш проєкт. Ні, якщо я відчуваю за покликом душі, що мені це подобається, я хочу. Я okay. іду і роблю. І оцей от проект, наприклад, мені дуже відгукнувся, тому я з радістю долучилася. Але, наприклад, від себе особисто я дуже люблю відвідувати на Франка. У нас є такий будинок, як він правильно Інтернат. називається. Інтернат mm -hmm. я й. Просто від себе їх відвідую, бо мені так подобається, бо я так хочу. Або я, наприклад, я можу в інстаграмі зустріти якісь важкі випадки з дитинкою. От у мене був випадок в хусті, був хлопчик. І я просто від себе поїхала і їм допомогла, бо я так хочу. Ось так. Дуже дякую вам за цю цікаву розмову. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякую вам. Дякую, На цьому у мене все. Дякуємо вам за увагу. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре.